Мобільний телефон, якому не потрібна батарея, розробили науковці Вашингтонського університету в Сіетлі. Винахідники запевняють, їхній пристрій працюватиме на енергії, яку братиме з повітря. Як саме? Дивіться далі. Із цією проблемою стикався бодай кожен власник мобільного телефону. Коли батарея розряджається в найбільш незручний момент. Свій варіант розв'язання проблеми пропонують науковці Вашингтонського університету в Сіетлі. Вони розробили мобільний пристрій, що працює без батареї, а енергію бере буквально з повітря. Головне завдання для нас – зробити телефон, який витрачатиме у рази менше енергії під час виклику. Оскільки якщо ми візьмемо типовий мобільний телефон, то він споживає дуже багато енергії саме під час розмов. За основу взяли мікрохвильовий резонатор, який працює без батареїк у пасивному режимі і здатен передавати коливання, викликані людським голосом, на приймач, розташований неподалік. Розробники кажуть, їхньому винаходу не потрібна батарея, бо телефон живиться радіохвилями, які є всюди. Це радіохвилі з програвачів, телефонних, телерадіостанцій та вайфай-роутерів. У майбутньому така функція має бути в кожному смартфоні. Це допоможе людям бути на зв'язку навіть тоді, коли телефон розрядиться. Поки що прототип здатен сприймати радіохвилі на відстані до 15 метрів. Розробники планують збільшити дистанцію до 1 кілометра. Крім того, пристрій хочуть оснастити фотокамерою та екраном, аби користувач міг надсилати текстові повідомлення. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер».